У Луцьку загубилася 8-річна дитина. Хлопчик із бабусею приїхав до міста з райцентру. Поки жінка купувала в аптеці ліки, малий відбіг та заблукав. Близько години бабуся шукала його, але марно. Коли ж прибігла до найближчого відділку міліції, малий уже був там. Привів його слідчий. На вулиці хлопчик сам підійшов до чоловіка та запитав, як дістатися лікарні. Саме туди вони з бабусею прямували. Ми йшли в аптеку і попросив кататися на екскаваторі. Поки там черга була, поки я купила, прийшла, його не було. Ми шукали його по універмазі, всі охоронці знають, що немає. Я запитав, чому він за цей час ще нікого нічого не запитував, куди йому, як пройти і де шукати бабусю. На що він відповів, що він до людей підходив. Однак або на нього не звертали увагу взагалі, або відповідали, що їдь на маршрутці.